Хмельничанин Юрій Штокалюк приніс поліетиленові пакети на переробку. Вкидає їх у контейнер на вулиці Соборній, 56. Розповідає, прочитав про акцію «Пакет пакетів» у соцмережі. Моя бабуся, коли ходить в магазин, то вона купує пластиковий пакет. Побачив в інстаграмі акцію оголошено «Пакет пакетів», що можна просто безкоштовно утилізувати пакет. Я запропонував бабусі, кажу, слухай, тут така акція є, воно шкодить довкіллю, давай краще перейдемо на екопакети. Контейнер, в який Юрій викинув пакети, жовтого кольору. На ньому наліпка з написом «Поліетилен» та назва акції. Є також QR-код, за яким можна перейти, аби дізнатися деталі, розповідає представниця офісу «Розумне довкілля» Хмельницький Світлана Каритун. Ми вирішили запустити акцію «Пакет пакетів» для того, аби мотивувати потрішечки хмельничан поступово відмовлятися від одноразового пластику, замінювати це на багаторазові альтернативи, які є більш екологічнішими. За певними адресами стоять марковані контейнери. Локацію у Хмельницькому, де можна утилізувати пакети, 12. Також пластик протягом акції можна здати в екобус, який зазвичай збирає небезпечні відходи та курсує містом, каже Світлана Каритун. Більшість локацій вони стоять біля так званих ЖЕКів, як ми звикли, Плоскирів на Гречани, 12-та школа на Раково, ГУФІ-центр на Кропивницьку 6А, серед них і центр управління відходами. Ініціювали акцію представники офісу «Розумне довкілля». Хмельницьке комунальне підприємство «Спецкомунтранс» для цього надало контейнери, розповідає начальник дільниці сортування побутових відходів Євгеній Дуда. Він слідкуватиме за їх наповненням. Після акції контейнери приберуть. Якщо вони будуть наповнені, ми цей матеріал зібраний, тобто поліетилен, ми збираємо, важимо його і очікуємо закінчення акції, який надалі буде ці поліетилен переданий на подальшу переробку. Про вплив неутилізованих пакетів на довкілля телефоном розповіла доцентка кафедри екології та біологічної освіти Хмельницького національного університету Ольга Єфремова. Основна шкода пластикових пакетів полягає у тому, що вони дуже повільно розкладаються у середовищі. Трапляючи в довкілля, пластик розкладається на мікроскопічні частинки, які осідають у ґрунтах, забруднюють водне середовище, можуть потрапити до організму людини. При цьому вони мають токсичну дію, негативно впливають на імунну, ендокринну систему. Викидаючи пакети у контейнер, можна зробити фото. Світлана Каритун розповіла, з ним людина може взяти участь у розіграші призів. Це можна фото опублікувати в соціальних мережах, Facebook, Instagram з хештегом «Пакет пакетів». І вже після акції ми випадковим чином, методом рандому оберемо декількох переможців. Світлана Каритун каже, акція з утилізації пластикових пакетів триватиме до 15 лютого. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.